Понад 1000 українців зараз чекають у черзі можливості проголосувати біля посольства України в Празі. У Чехії працюють 2 виборчі дільниці в найбільших містах республіки. Аби зайняти чергу, люди прийшли за кілька годин до відкриття. Докладніше про перебіг голосування розкаже наша Софія Абляєва. Українці Чехії активно долучаються до виборів. Реалізувати своє право голосу прийшли сотні мешканців Чеської Республіки. Це українці, які тимчасово або постійно проживають за кордоном у Чехії. Нині ми знаходимося на виборчій дільниці номер 900-105 у Празі. Загалом у Чехії сьогодні працюють 2 виборчі дільниці. Одна в столиці, інша у місті Брно. Тут, у Празі, дільниця відкрилася без запізнення рівно о 8 годині ранку і працюватиме до 20:00. Аби проголосувати тут, українці заздалегідь мали упевнитися у тому, що їхнє прізвище є у списку виборців на цій закордонній виборчій дільниці. Для цього за кілька днів до виборів треба було особисто звернутися з заявою про зміну виборчої адреси до закордонної дипустанови України за місцем свого проживання чи перебування. Ми поспілкувалися з головою виборчої комісії Світланою Шаповал. Далі прошу послухати пряму мову. Поки що обстановка спокійна, можна сказати. Всі вважають, що це свято, і правильно, бо це свято є. Терпіння зберігають, всі чемно стоять в черзі. Більше 20 тисяч зареєстровано в списках. Зазначу, що на минулих виборах президента України на цій виборчій дільниці реалізувати своє право голосу змогли трохи більше 4 тисяч осіб. Сьогодні очікують більше. Наразі це все, що можу розказати на цей час. Ми залишаємося тут та слідкуватимемо за перебігом подій.